Віра, привіт. Я дуже рада, що ти прийшла. Ти мені тут, звісно, вже насипала поганих новин, але я все одно буду тебе кликати. Ну, по-перше, я рада, що у нас з тобою гарні, однакові прикраси. Да. Ми не домовлялися. Не домовлялися і вдягнулися в усе українське. 100%. Навіть джинси українські. Серйозно? А це в мене на балконі теж все українське. Так що, навіть ліфчичок балконі. Ой, не на балконі, а це жильова. Так що ми підготувалися взагалі на 100%. У нас сьогодні з тобою дуже цікава тема. Кохання та впливання кохання на мозка на кохання. На кохання. Кохання, зітхання. Так. У нас буде з тобою рубрика «Тупі питання від мене» і розумні відповіді від науковиці. Я одразу хочу сказати, що це дисклеймер. Я не займаюся дослідженням кохання в наукових цілях, тільки у власних. А могла б. Я знаю, так. Тому я буду намагатись максимально науково обґрунтовано відповідати, але якщо хтось щось там помітить, що я трошки, скажімо, більш коректно набрехунькала. Перше слово мені подобалось більше. То, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо з вами дискутувати на це. І знімемо ще один випуск про те, мені тут Ірина такі млинці щойно приготувала, що я можу хоч тут раз на місяць приїжджати. Так, всі, хто приїжджають по суботам, можуть бути млинці, так і знаєте. Ну що, давай почнемо. Давай. Значить, Віра, між прочим, вона самий відповідальний гість, тому що приготувала 5 листів А4, все, що треба розказати, я нічого не пам'ятаю з того, що там є. Тому я буду задавати тупе запитання якесь, на мою думку, а Віра буде дуже красиво з інтро розказувати. Тупих запитань не буває, я одразу це скажу. Це не якась там попсова фраза, але я завжди це кажу. І там студентам, яких треную, і колегам, з якими ми там перетинаємося, і в нас трошки різні такі бекграунди, так, і експертизи. Експертизи, згадувала слово експертизи. Угу. Тому дурних питань дійсно не буває. Питання – це вже значить, що є певна цікавість до якогось аспекту, і це чудово. Тому дурних питань не буває. Якщо я чогось не знатиму, я так і скажу. І, можливо, просто потім в коментарях напишу, якщо чогось не знатиму або в чомусь буду не впевнена. Домовились. Так, давай почнемо з першого, більш розповсюдженого. Хлопчики, дівчата, напевно, теж, але у мене асоціація з хлопчиками ходять, значить, на ці курси пікапу, і потім знають, як до тебе підкатити, який запах на себе вдягнути, і ти така одразу будеш з цього хлопця, умовно. Давай відповімо на перше питання. Як ти вважаєш, запах, якісь оці парфуми з феромонами, чи з чим вони там роблять, щось оце все впливає, чи є якийсь тільки твій особистий запах, і якщо він є, то чоловіки перед тобою або стеляться, а якщо це чоловік, то жінки просто падають. Що скажеш про запах? На жаль, чи на щастя, феромони для людей не працюють, тобто принаймні це не було доведено, давайте так, тому що зараз мені тут почнуть розказувати. Це не було науково доведено. Тобто це маркетинг? З феромонами. Саме, що стосується феромонів, так, запах як такий, він дуже важливий, і я зараз розкажу одне досить цікаве дослідження, йому вже там близько 20 років, здається, але його підтверджували кілька разів, і воно полягало досить ідея дослідження була досить проста, якраз намагалась зрозуміти, тому що ми всі закохувалися, так, або зараз закохані. І коли ми згадуємо це відчуття, або ми згадуємо цю конкретну людину, у нас дуже багато асоціацій з запахами саме, так стається. Так чи інакше. Тобто, і це еволюційно так задумувалось. Так. І в чому полягало дослідження? Науковці намагалися зрозуміти, чи дійсно є якийсь зв'язок, чи це просто якось випадково комусь подобається запах іншої людини. Що вони зробили? Це були чоловіки і жінки, і якщо так по-простому, то жінки нюхали футболки. Без парфуму, котрий просто людина носила. Тобто ідея полягала в тому, що це були бавовняні футболки. Відповідно, вони вбирали аромат досить сильно. І вони просили чоловіків носити ці футболки 2 доби. Вкусно.
2 доби, і просили не користуватися сильно ароматизованими там гелями, Антиперспірантами, ага. антипреспірантами, тобто мінімально або взагалі уникати, якщо є така можливість. І потім жінки просто, ну, по факту нюхали ці футболки, так, я не знаю, як це більш, звичайно, можна це сказати, вони намагалися зрозуміти, як це впливає на їхні рецептори, там, бла-бла-бла, але по факту вони нюхали футболки. У нас подкаст сьогодні про нюхання футболок. В тому числі. Ага. І потім вони зібрали ці дані, так? І вони намагалися зрозуміти, чому конкретні люди, у них ставався меч з цими запахами, і що вони виявили? Виявили досить серйозно, насправді, цікаву річ, що це все в наших генах. Це пов'язано з імунною системою. Так, є така штука, яка називається Major Histocompatibility Complex. Будь ласка, не лякайтесь. Що? Я вам тільки що тут про нюхання футболок розказувала, тепер... Але це головний комплекс гістосумісності, українською це називається. Що таке Про що? гістосумісність? Гістосумісність. Гісто, ага. Зараз коротко розкажу. Це група генів, яка відповідає за формування імунної відповіді у людини. І виявлялося так, що чим більш віддаленими були модифікації цих генів у людей в цій групі, тим більше їм подобався запах один одного. Відповідно, зробили висновок, що чим далі ці люди, які брали участь у дослідженні, віддалені один від одного імунною системою, відповідно, тим в еволюційному плані пояснення було таке, що чим далі наші форми імунної відповіді, тим легше... Тим більше приваблює? Так. А, це тому плюс-мінус притягує? Так, не перегибай. Бо ми зараз тут дійдемо до почали за здрав'я, закінчили за покій. Ні. Це не значить, що зовнішньо там люди різні, чи це на рівні генів. Так? Відповідно, чим більш вони відрізняються один від одного, тим більша вірогідність того, що якщо у таких людей буде нащадок, дитина, то оця така різноманіття цих форм, цих генів надасть більш здорового нащадка. Це еволюційно так. Тому здається, що так, нам просто подобається, як хтось пахне, але тут все дуже складно, замішано з імунною відповіддю, формуванням імунної відповіді та генами. А імунна відповідь, вона залежить від того, якої ти національності, наприклад, є якісь таке, що українці, вони всі плюс-мінус однакові, там, я не знаю, араби інакші? Ні. Тобто я знаю, що зараз, можливо, там хтось в коментарях скаже, люди по-різному пахнуть, різні національності. По-перше, це зовсім не пов'язано з національністю, це пов'язано з... я не знаю, навіть якщо ми приберемо будь-які там соціокультурні звички, так, людини, і умовно навіть, яка в різних регіонах навіть більш поширені там запахи, якісь спеції, наприклад, або ще чогось, які колись там додавались в олійки для тіла, так, там, мило і все таке. Тобто є дуже багато таких, це комплексне таке запитання, але насправді те, що стосується... Чим більш максимально віддалено люди, там наприклад, навіть з різних регіонів, в еволюційному плані оце різноманіття, воно тільки йде в плюс. Так? Тому... яке розумне наше тіло, наш мозок. Це ж все для того, щоб у тебе було здорове потомство, виходить. Так. Вау. Саме тому, от всі ці королівські сім'ї, так, особливо європейські, які там брат з сестрою одружувались через те, щоб тримати все в корону, владу і так далі в сім'ї, так, дуже багато було різних спадкових хвороб через це, саме через те, що вони генетично дуже споріднені. І, відповідно, ні до чого хорошого в еволюційному плані це не призводить, тому якби от така цікава річ, ніби просто запах людини, аромат людини, так? При тому, що він може бути абсолютно нейтральним для іншої людини, да? А для когось це буде просто найкращий аромат, який вони взагалі
відчувають. Ну, у нас всіх є якісь улюблені аромати. Да? От я, наприклад, хліб дуже люблю. То тобі треба пекар. Якщо він буде з млина і пахнути. Я в дитинстві так казав, у мене мама лікаркою була, і, відповідно, вона не пахла хлібом. Вона пахла всякими медикаментами, і я пам'ятаю це, як зараз це пам'ятаю. Це був 1 клас, і нам ми читали якесь там коротеньке таке оповідання, типу «Моя мама пахне хлібом», от як зараз це пам'ятаю. І я прийшла додому і просто з таким наїздом на свою маму: «Мама, чого ти не пекар? Чого ти лікар? Я хочу, щоб ти пахла хлібом». І що, мама стала на кухні готувати хліб? Ну, ні, відповідь була трошки іншою, але жодна віра при цьому не постраждала. Але насправді так, у нас у всіх є улюблені запахи. Навіть от є ж ціла така галузь в маркетингу, коли в дуже дорогих магазинах або в дуже дорогих готелях завжди пахне однаково Є у всій мережі. запах, вони прям всі розроблюють ці запахи. Так. Тому це дійсно є цілий такий науковий підхід до цього. Але це про асоціацію, але не про прихильність, правильно я розумію? Так. Угу. А от що стосується партнера, тобто take-home message, феромони не працюють в парфумах. Викидаємо всі свої парфуми. Феромони, як такі, на людях це не так працює, бо не доведено до кінця. Звичайно, кожен може вірити в що захоче. Так, чекай, ти кажеш на людях, а на ком? На тваринках працює? Ну, тому що у тварин нюх краще, тому для них феромони мають більше значення. Тобто, якщо я свого бенчика попшикаю якимось твій бенчик і так дуже гарний. Любові і приведу до твоєї кицьки. Ой, ні, Бейліс із феромонами скаже: «Відворіть, поворот». Ні, чекай. Є оці моменти, коли там собачка з собачкою для потомства. Мені про це тепер цікаво. Ти кажеш, що на людей не працює. Я правильно розумію, що для того, щоб зробити момент собачки з собачкою більш м'яким, і можна чимось попшикати, що так, може бути у них і так, їх не треба нічим пшикати, у них і так все те, що необхідно, щоб виділялося під час періоду спарювання, прости господи. Як я дожилася до того, що я говорю про спарювання собак у суботу зранку. Ладно, все, вже день, технічно. Окей, з феромонами розібрались, викидаємо всі свої парфумчики. Наступне у мене буде питання про те, чи може хтось керувати твоїми почуттями, твоїм коханням і переконати твій мозок в тому, що ти от тепер цю людину любиш. Таки ти йдеш, таки все, тепер ти мене любиш, бо я тобі якось так скажу, якось так рукою покажу, я не знаю. Є якась закономірність тут чи немає? Значить так, попрошу тепер усіх тих, хто дуже любить таро, астрологію, магію і все таке, на мене не ображатись. Якщо вас це заспокоює, вам це робить якось приємніше ваш день і так далі, будь ласка, я абсолютно не проти цього. Кожен захоплюється тим, що йому цікаво. Але з точки зору наукової, керувати почуттями, в сенсі того, що це буде щира закоханість, це неможливо зробити. Звичайно, можливо... Привороти не працюють? Ще ж є, може, я забула. Ні. Я, знову ж таки, всіх любителів магічного мислення попрошу вибачення одразу. Попрошу вийти. Це не я сказала. Попрошу вибачення, тому що, якщо ми розглядаємо це з точки зору наукової, то, звичайно, є там певні методи навіювання, переконання в чомусь, впливання на підсвідомість. Це все, звичайно, має місце, і це вивчають когнітивні різні нейронауковці, і психологи, і психоаналітики, звичайно. Тобто я не кажу, що неможливо людину в чомусь переконати, звичайно, можливо. Але якщо ми говоримо про чисто таке щире почуття, закоханість, про метеликів в животі, це, з наукової точки зору це неможливо. Звичайно, вам може потрапитись якийсь маніпулятор чи маніпуляторка, які дуже будуть гарно
розуміти, як краще натиснути на якісь ваші там тригери, так, але це теж більш пов'язано з психологією, так, вашим попереднім досвідом і так далі. І дійсно маніпулятори, на жаль, є, так, і вони знають, як прямо прив'язати людину до себе, так, але це з чисто нейробіологічної точки зору ми не будемо це розглядати, тому що це інші процеси залучені. Було питання, аж вилетіло з голови про маніпуляторів. Зараз зберусь назад. Кохання з першого погляду. Ну тут же, напевно, маніпулятори не спрацюють. Ти знаєш, як в кіно особливо показуєш. Ти така, йдеш, не знаю, в тебе вдома сім'я, наче все класно, а ти така вийшла за хлібом, і тут він. Хтось теж вийшов за хлібом. Хтось теж вийшов за хлібом, і ти розумієш, що це просто кохання твого життя. А реально таке буває? Ну, знову ж таки, це все залежить від визначення кохання. Нюхнув, якщо, так? Пішов за запахом футболки, так. Ну, насправді, якщо серйозно, все залежить від того, що ми називаємо коханням. Так, якщо ми розглянемо це з такої, знову ж таки, нейронаукової точки зору, то кохання має різні етапи. Кохання, закоханість має різні етапи. О, розкажи. Цікаво. Кліфхенгер. Є різні, і це пов'язано з переважанням певних нейромедіаторів у той чи інший період часу нашої закоханості. Так? Ну, от, якщо ми, от якраз всі ці метелики в животі, так, це, вибачте, якщо я зараз комусь зіпсую всю цю магію, але метелики в животі – це на фізіологічному рівні. Це означає, що працює ваша симпатична нервова система. Симпатична не тому, що вам хтось симпатичний, це назва така. Є симпатична і парасимпатична нервові системи. Зараз я трошки поясню про них. Працює ваша симпатична нервова система. І зазвичай вона відповідає за... Чекаю, англійською буде pretty. Sympathetic and parasympathetic. Блін, ладно. Вибач, це буде це з латині. Та. Це нічого немає. Я одразу сказала, що це нічого немає. Так. Це просто симпатична нервова система. Це як два таких важелі, які працюють ніби як проти одне одного, балансуючи. Так? Наша симпатична нервова система, вона відповідає за цей так званий бій або біжи, механізм fight or fly, так? І вона максимально, ну, тобто це викид адреналіну. У вас звідки взялося оце метелики? Тому що ваше серце починає пришвидшено битися, і кров від шлунку відливається до серця. І тому у вас... перепрошую. І тому от таке враження, що у вас таке тремтяче, таке щемке відчуття. Але це так само буває, коли тобі дуже страшно. Ти кажеш, що страх в животі. Це теж сама історія, да, тому що є навіть дослідження, які от саме пов'язані з активацією симпатичної нервової системи під час закоханості, коли ви бачите об'єкт своєї закоханості або ви поруч з цією людиною. Це зазвичай відбувається на перших етапах ваших стосунків або просто спілкування, навіть якщо ви не в стосунках, а просто вам хтось дуже подобається. І це такий перший етап, це симпатична нервова система, у вас все просто всередині тріпочить, так, і ну, це прекрасне відчуття. Всі, хто закохувався, знають, що це, ну, мабуть, одне з найпрекрасніших взагалі відчуттів. Але якщо ми так подивимося просто на фізіологічну складову, то ваше серце пришвидшено починає битися, кров від нього кров більше потрапляє до серця, швидше, більш активніше, і вона відпливає, умовно, так, відливається від кишково-шлункового тракту. І, відповідно, у вас таке враження, що там прямо щось тріпоче, а це все досить така банальна фізіологічна історія. І через те, що це такий прямо, це стрес для організму. Так. Відповідно, якби ми були так закохані, як в перший раз, коли комусь побачили, то наш організм просто б не витримав цього, і мозок би сказав, так, все, це, ну, всі лампочки перегоріли просто. Це тому ми не можемо постійно відчувати це. Так.
Тому це перший етап. І в цьому до цього ще задіяний дофамін І він може активно. бути, якщо я за хлібом вийшла. Ну, Я раніше дуже боялася, що у мене Слава піде за хлібом і закохається в когось. Тому він не ходить в Слава магазин. в цей момент слухає якийсь подкаст про як ефективніше бігати марафони і взагалі ні на кого не дивиться. Це перший такий, ну, якби початковий етап, так, і це ще не можна назвати прям коханням. Це така перша закоханість, приплив відчуттів, просто у вас це накриває, ніби ви знову підліток, якому там 16 років, да? І це досліджували навіть на МРТ, і зараз ми про це поговоримо. І в цьому замішаний дофамін. Дофамін, просто його величезна кількість виділяється, але дофамін такий універсальний наш гормон щастя, прости господи, як його часто люблять називати. Він, звичайно, дофамін дуже важливий для функціонування. Дофамін залучений в формування звичок активно. Тобто дофамін має дуже важливу функцію в організмі, але коли його забагато, то ви просто от як залежний просто. Так? Тобто з дофаміном пов'язана наша залежність від соцмереж, лайків і так далі. Наркотики і тому подібне. Оце все пов'язане між собою. Це перший такий етап, дофаміновий, так? І організм не може занадто довго, це занадто виснажливо просто. І потім, якщо ваші стосунки переростають, ну, дійсно, там, в стосунки, так, більш довготривалі, то тут уже включається окситоцин і вазопресин, і вони і парасимпатична система. Тобто не оце біжи або бийся, а більш спокійна, виважена така, для організму більш сприятлива, безпечна система, окситоцин, яка забезпечується окситоцином і вазопресином. І окситоцин взагалі дуже важливий, тобто його ще називають гормоном обіймів. Чому? Тому що він виділяється при фізичному контакті з людиною. Наприклад, коли мама годує новонароджену дитину, в неї виробляється величезна кількість окситоцину. Тому що у неї є фізична взаємодія, тобто тут важлива фізична взаємодія. З дофаміном, серотоніном, ще іншими нейромедіаторами фізична взаємодія безпосередньо не потрібна. А от з окситоцином потрібна. І були досить цікаві дослідження під час ковідного локдауну, коли ти не міг так активно там зустрічатися з друзями, обіймати близьких собі людей. І я навіть по собі можу сказати, що я ж тоді жила в Німеччині був дуже суворий локдаун. І я пам'ятаю, коли я вперше побачила одну з своїх найкращих подруг, ну, вживу, не по зуму, там, ні ще якось. І я її обійняла, от у мене таке враження було, що я фізично відчула, як у мене цей окситоцин просто виділяється. Розтікається з вуша. Ну, правда, тобто це дуже важливо. І оце така другий етап оцієї такої стабільної прив'язаності, він забезпечується окситоцином і вазопресином. Зараз був аха-момент. Тобто часто, знаєш, кажуть, там, типу, недолюблене дитина чи ще щось. І часто це дорівнює дитину, котру реально, ну, типу, мало обіймали, мало... І ось чого воно так, тому що воно прямо взаєм. Вау. Воно все дуже пов'язано, так. І окситоцин, він дуже важливий, тобто також були деякі дослідження, вони не пов'язані саме там з романтичною закоханістю, а просто з нестачею окситоцину, от як ти кажеш, так? Було там величезне дослідження дітей в сиротинцях, яких не обіймають і так далі. Тобто окситоцином, дослідженням важливості окситоцину багато займаються, не тільки в плані кохання там, чи закоханості, але він також безпосередньо важливий, власне, для формування такої стабільної, довготривалої прив'язаності до когось. А чого його, ну от коли народжуєш, тобі, здається, підколюють окситоцин. Не завжди. Іноді для стимуляції пологів чи щось таке, не пам'ятаю. Так. Але а чого не можна дітям-сиротам його вколювати? Ну, тому що, по-перше, це, ну, дослідження було давно, так? Тобто це давно було. По-друге, це дуже хороше запитання. Я не знаю,
як зараз з цим в сиротинцях, де прямо дуже багато дітей живе, Мгм. так? Але було дослідження нещодавно, що людям, колегам, які працюють в дуже там highly competitive всяких компаніях, Обичний стартап в їм Сан-Франциско. Мгм. так. У тих, у кого більше грошей, стартапів я маю на увазі, можна навіть було таке дослідження, коли просто от як спрей в ніс, тільки з окситоцином, щоб вони краще між собою взаємодіяли. І проводили таке О, дослідження. Так. Прикольно, Так. прикольно. Тобто такі речі є, а з приводу стимуляції пологів окситоцин вколюють або там внутрівенно дають, тому що це спонукає скорочення м'язів. Все, зрозуміла. Тазу те ж саме відбувається у жінок під час оргазму. Так, зрозуміла. Наступне моє запитання. Оце книжка, яку всі, напевно, читали. «Кохання живе 3 роки», там туди-сюди. Що ти думаєш з цього приводу? Мозок такий, типу, через 3 роки все перестали, закінчився окситоцин чи ще щось. Як це от пов'язано? Тому що те, що ти зараз розказуєш, я розумію, що все одно це є й, скажи, якщо я правильно це називаю, біохімія твого організму, да? І воно все пов'язано. І, до речі, прикольно, я постійно думала часто думаю про те, що а чого не може, не знаю, ти живеш людина 10, 12 і скільки там років, от чого ці бабочки постійно не можуть бути? А тепер розумію, ми подохнемо просто, якщо вони будуть постійно. Яким чином далі тримається це кохання, як воно не знаю, переформовується чи ще щось, і чому хтось доживає, там, не знаю, 60 років разом живе, а хтось такий, там, 7 років кризи, дай Бог пережити, 10, і вже всі такі, все, розходимося. Чисто на фізіологічному рівні вважається, що кожен з цих етапів, їх насправді 3 так великих виділяють. Оце перший дофаміновий етап, потім вазопресин, окситоцин. Дофаміновий, він скільки триває? Безпечно. Безпечно. Вважається, але знову ж таки, це типу як середня температура по палаті, да? Але вважається десь від 6 до 18 місяців. Схоже на правду. Десь так. Потім оцей вазопресин, окситоцин, це коли ми, це як той мем, знаєш, що коли тільки познайомились, ви такі дуже стрункі, спортивні, а коли прожили там 3 роки разом, всі так уже трошки округлилися, подобрішали. Плюс 10 кілограм. І це дійсно має сенс, навіть пояснення з точки зору біохімії вашого мозку, тому що ви більше не в стресі, ваше тіло не в стресі. Навіть якщо це приємний стрес. Для вашого організму це все одно стрес, і це випробування нервової системи. І така гарна метафора, це от якщо ви уявляєте, у вас будинок, там квартира, не знаю, але якщо ви вмикаєте усі свої електронні прилади, які у вас є одночасно, а ще це якщо там якась квартира, яка була не спроєктована для пральної машинки, посудомийної машинки, сушки, ще чогось, дорогих фенів, яким треба велика потужність, там, перегорить воно все перегорить. Так точно само працює і мозок. Чому там це все, тому що мозок це по факту як така електромережа. Якщо ви забагато всього ввімкнете одночасно, то просто там перегорять пробки і то худі дівчатки, це того, що вони дофіга закохуються нон-стоп. Я шучу. І що? І потім, значить... Потім вазопресин, окситоцин – це більш така спокійна фаза. Вважається, що вона теж може тривати від 6 до 18 місяців. Але насправді... А потім ми заводимо собаку. Приблизно. Ні. А потім просто науковці, там, психологи, всякі люди, які понаписували купу книг про це, радять просто, що є таким надзвичайно важливим моментом в збереженні стосунків, це спільний досвід. Спільний досвід, позитивний, негативний, спільний досвід. Тобто щось, що вас буде об'єднувати. Якщо ви добасите один одного, але спільно... Ні, я проти насилля. Це дуже домашнього насилля. Це дуже погано. Просто, знаєш, це, мені здається, обичні будні в 90-х, якщо чесно, на котрі всі реально, я вирісла в дуже цікавій родині, і коли ти дзвониш в поліцію, викликаєш там тебе б'ють вдома, тобі ніхто не приїжджає, тому що це побутовий конфлікт, самі розберетесь. Це жахливо. Спільний досвід.
ви просто живете разом і щось робите разом? Це є Ні-ні-ні. спільний досвід, Ну, чи що мається на увазі якісь трошки більш такі яскраві моменти. Тобто, наприклад, якщо ви ясно, що люди не можуть бути абсолютно однаковими в Та-та. стосунках, і мені навпаки здається, що коли у вас є різні хобі, різні друзі, що не всі друзі у вас спільні і так далі, це дуже здорова така частина стосунків, тому що кожен залишається особистістю, так? Але дуже важливо знайти щось, принаймні щось одне, що вам буде дуже подобатись робити разом, що немає напряму таких прямо романтичних якихось вайбів. Там, да? Я не знаю, там Ну, типа бігати разом, я не знаю, бігати разом, я хайкати. не знаю, хайкати там раз на тиждень, раз на місяць, готувати якусь нову страву разом. А жрункать перед подорожувати. телевізором. Мені здається, що це такий міцніший клей у стосунках. Це коли вам подобаються однакові треш-тіві шоу. Це Та. Ну, типа, мені здається, от ми зі Славою, особливо до появи дитини, поїсти щось це дуже святе діло. поганий і подивитися якийсь тупняк, це прямо ще найкраще, що може бути. А ти думаєш, чого у Супермами стільки сезонів? Ну, Я не дивилася жодного разу, до речі. Боже. Що треба подивитися? Ти просто втрачаєш. Серйозно? Я, крім того, що я докторка наук, я ще докторка по треш-тіві шоу, особливо українським. Так що я тобі можу тут, знаєш, такий рецепт гарних вихідних розказати. Якщо буде багато лайків і коментарів, ми викатимо лист треш-шоу, список треш-шоу від Віри. Окей. Да. Так, спільний досвід – це те, що найбільш показує, що це зміцнює стосунки. Тобто якісь невеличкі. І це не має бути щось таке суперзначне або велике. Тут мається більше на увазі, що воно має бути плюс-мінус регулярно, щоб мозок звикав до того, що певні приємні речі пов'язані з конкретною людиною. І це має бути тільки цих двох людей? Не обов'язково, ні. Це може бути, я не знаю, традиція, не знаю, кожну суботу ми їдемо на океан всією сім'єю. Це рахується як спільний приємний досвід. Але до цього не верещати один на одного всю дорогу, поки ви їдете, так? Ну, це те, що робить нас з людьми, так що я думаю, що цього не уникнути. Це те, що робить нас з людьми. І це не уникнути, і тут треба згадати ще якраз про цю, знаєш, дофаміновий період закоханості, цей окситоцин, вазопресин. Тут ще важливу роль грають ділянки мозку, які залучені до тих чи інших ваших пригод, карколомних і не дуже. Оцей дофамін, і він виділяється... Знову зараз буду складні речі говорити, в зоні, яка називається VTA. Я не буду розшифровувати, бо це дуже довго і звучить як матюк. Але це знаходиться там, де виділяється дуже багато допаміну. І, на жаль, ця ділянка мозку також вона страждає, коли хвороба Паркінсона відбувається, тому що при Паркінсоні саме допамінові нейрони, вони помирають. Досі ніхто не знає чому. Половина, мабуть... Тобто у тебе взагалі немає ніякої радості від життя, коли ти хворієш Паркінсоном? Ну, наприкінці вже на заключних стадіях там дуже складно це зрозуміти, тому що можливо, інші системи компенсують це, бо в нас не тільки допамін відповідає за щастя, але допамін – це така дуже швидка насолода від чогось. Тобто допамін виділяється... Шоколадку з'їсти. Шоколадку, я не знаю, виграв в лотерею, будь-що подібне. Так. І, на жаль, ця сама ділянка залучена в прогресію хвороби Паркінсона, тобто вона страждає найбільше. Але крім цього всього, у нас ще є префронтальна наша кора, дякувати за цю еволюцію, яка, на жаль, чи на щастя, стримує нас від... Це та, що розвивається до 24 років? Так. От тому люди часто дуже тупі до 24, бо вони не можуть подумати наперед. Дуже дякую Ірі, що вона каже все те, що мені трошки не окей казати, бо я ж тут така пані науковиця, сижу, буду зараз всім розказувати, що вони тут... Тут є Іра просто. Тому мене люди не люблять, бо я їм кажу правду. Мене люди теж не люблять. Ну, бачиш, так ми зійшлися. Я понюхала твою футболку. Українське виробництво, до речі. Да, можливо, там якісь українські феромони, я не знаю.
Треба ще розібратися з цим. Але якщо серйозно, то да, ця префронтальна кора це в еволюційному плані наша наймолодша частина мозку. Ще ми на увазі, що не під час нашого індивідуального розвитку, а Угу. в плані еволюційному Угу. це найскладніша частина мозку. От все те, що називають сірою речовиною, так частина цього це є ця префронтальна кора. Префронтальна це от лобна ділянка Так. нашого мозку. От, і вона відповідає за раціональність, за планування, за вміння там зважувати різні варіанти. Не переживайте, мене теж ще не разу. 34. І так далі. Тобто, ну, знаєте, мені 35, але я теж якось докотилася до цього життя, тому я думаю, префронтальна кора в мене теж не завжди активна. І така, а давай подивимось, що вона на цей раз Ми просто з викине. України, може, наші префронтальні зони живуть по тому часу, коли ми спимо. Все може Ми бути. прокидаємося, така, я спать. І префронтальна кора така, ні, я все. Та-та-та-та. Так, до речі, ваш мозок працює завжди, не тільки коли ви активно щось робите. Та-та. Спойлер такий. Не вийшло. Да, тому префронтальна кора також бере участь в формуванні довготривалих саме стосунків. Тому, коли ми кажемо там, знаєте, я не знаю, там з головою в щось там ви Так. зануритесь, так, то зазвичай це коли ваша префронтальна кора Спить. нічим не керує. Вона така, так, ладно, я у Розбирайся. відпустку, розбирайся тут сама. А ті, хто залишився розбиратися, вони не дуже компетентні в прийнятті рішень. Це можна... Згадую цей мультик про емоції. Дивилися? Так. Inside Out, чи як він там називається. Да. І тому це можна уявити, як от, CEO якоїсь компанії, так? Каже так, я на тиждень, будь ласка, не продайте, не розгроміть тут нічого. І ви всі такі там... Окей, менеджер середньої ланки. І як тільки CEO в двері, ви такі, Ну, ще в пляс. згоріла хата, гори й сарай. Ага. От, і відповідно, да, ті ділянки мозку, які потім якби беруть на себе більше активності, так, вони не створені для прийняття раціональних рішень. Тобто з них також якби на них... Так це просто я і збалансоване харчування. Типу, знаєш, спочатку тобі при фронтальній, чи як воно там називається, така префронтальна. їж салат, але куснув шоколадку, потім ще не як цей салат і все інше. Добре, а скажи тоді, пройшло на 6-18 місяців ці дофамінової залежності. Потім ми почали формувати якісь звички, обіймашки, якесь хобі разом. Але все одно існують оці, там кажуть, кризи 3, 7, там 10 і скількись там ще. Чого? Що мозгу не подобається? Ну тут вже більше, тому що кохання – це ж не тільки біохімія, да? Тобто я не хочу, щоб тут всі люди подумали, що я коли ходжу на побачення, я така, так, що мій там дофамін зараз? Я таким не займаюся. Навпаки, люди думають, що коли ти знаєш трохи більше про мозок, тому що ти цим займаєшся, що ти якось знаєш, як жити цю життя, я не знаю, як каже Макс Щербина, щоб жити, треба жити. От приблизно так і я живу. Щоб жити, треба жити. І чим більше ти розумієш про мозок, тим більше ти розумієш, наскільки це взагалі лотерея і свого роду магія, що от ми такі, які ми є, і у нас там 2 руки, 2 ноги, плюс-мінус функціональний мозок. От. І потім, що потім? Потім криза, ми ж не в вакуумі живемо, так? І у нас у всіх є власний досвід, власні якісь травми, власні переживання, минулий досвід, так? Тут уже більше спрацьовують різні такі, по-перше, власний досвід, по-друге, якісь соціокультурні речі, так? Як ми виховувались, який приклад сім'ї ми бачили, як ми уявляємо те, як ми хочемо мати свою сім'ю, там, да? Сім'ю чи стосунки. От, і це ж не завжди, на жаль, мечиться з тим, як людина, типу, ти яку такий починаєш аналізувати, і щось може в тебе не схлопуватися. Звичайно. І плюс, ми також можемо змінюватися, ми також виростаємо, так? Ми також можемо... А запах? Запах не змінюється.
Треба підсовувати футболку просто нюхача. Приблизно так, так. Запах не змінює. Ну, в основному, Ну, якщо тобто там не було якихось. якісь фактори, вони також дуже Тут просто впливають. тут уже, знаєте, я пам'ятаю, це в якомусь фільмі, здається, в якійсь там романтичній комедії щось була якась така фраза: Ой, а чому ви розійшлися? Що сталося? Та нічого не сталося, життя сталося. От якось мені це так запам'яталося, тому що насправді тут уже фізіологічних якихось причин немає. Тут уже більше про ваш свідомий вибір, ваше свідоме бажання працювати над вашими стосунками і так далі. Тому тут уже фізіологія як така, вона вже не дуже А ще раз працює. дофамін можна включити там, не знаю, Можна, через 15 звичайно. років шлюбу або через 20? Можна. До речі, А ну давай це інструмент. також так. Треба ще сказати, що я ніколи не була заміжня. Да? Тут зараз буде сидіти професор вам розказувати, як жити, щоб жити, треба жити, Давай але теорію. заміжньою я не була. Є дослідження такі, що брали в дослідження, до цього дослідження залучали пари, які живуть разом 10, 15, 20 років. І от їх намагалися зрозуміти, чи в них буде оця симпатична система включатися там і так далі. І це все було пов'язано з тим, як вони згадували якісь приємні моменти чогось нового разом з їхніми партнерами. Тобто якась поїздка в інше місто, банально там, я не знаю, піти в нову кав'ярню, але це було прям так класно, що це дуже запам'яталося. Тобто будь-який новий досвід. Тригер, коротше, якийсь. Новий позитивний досвід з вашою людиною близькою, він тригерив оцей додатковий дофамін. От. О, І мозку загалом мозок дуже швидко нудиться. І якщо ви не даєте йому чогось нового, і в плані там досвіду, і я не знаю, там нових книг, нових фільмів, ще чогось, мозок дуже швидко ліниться. І потім перестає сприймати. Так. Мозок, ти задовбав, я вже так. Це, якщо чесно, щось нове, це туди-сюди, вже можна просто відпочину. Скільки можна. Да, тому нові досвіди, оце те, що було так прямо на фізіологічному рівні показано, прикольно. що воно запускало знову цих метеликів. І сюди входить, правильно розумію, ти казала, оргазм, наприклад, це також, це окситоцин. Це не дофамін. Не дофамін. Як це? Ні, і дофамін. І дофамін. Але там цілий такий просто коктейль виходить різних гормонів і нейромедіаторів. Так, і ще такий фан-факт, тому що дуже багато людей думають, що серотонін – це також про там абсолютне щастя. От, і він дійсно пов'язаний з відчуттям щастя, але от саме на цій стадії дофамінової закоханості рівень серотоніну падає. І це пов'язують з тим, є навіть таке дослідження, яке там поміряло його, що десь на 40% падає рівень. І ти це що пише? Ні. Okay. Серотонін, коли рівень серотоніну падає, це пов'язано з... Він майже як у людей, у яких є ОКР. Оцей знижений рівень серотоніну. І це пов'язують з тим, що на початку, на цьому дофаміновому періоді стосунків, ти зациклюєшся буквально на цій людині. І це пов'язує саме з тим, що рівень серотоніну падає. І коли переходить на цей вазопресин, то рівень серотоніну піднімається до твого там базового рівня, але це було таке досить цікаве спостереження. Я сама про це не знала. Поресерчила це для нашого подкасту сьогодні. І слухай. Виявилось дуже цікаво. А тепер давай розглянемо оцих. Частіше, я, до речі, це чую від чоловіків, не знаю чому, хоча я думаю, що жінки теж про це часто кажуть, про те, що, значить, не може бути моногамним або моногамною, щоб зараз не сказав, що ми сексисти якісь. Люблю любити одночасно, там, я не знаю, 2 чоловіків або 2 жінок, або більше, і я всіх однаково люблю, або просто я не можу любити одну людину, мені просто це, ти просто чи реально... Переказуємо привіт вулиці Рейтерській у Києві. Я також дивилася, мені самі було просто це цікаво.
Я ніколи не була в поліаморних стосунках, і я взагалі не знаю, Блін, зараз так як можна знаходити поляризується час дуже. і енергію хоча б для одних стосунків. Оце в мене Вже не час. Як ви встигаєте? вже не кажучи про там кількох партнерів чи партнерок. Але з точки зору наукової, в мозку немає, умовно, там ліміту, так? Скількох людей ти можеш любити одночасно. І проводили кілька досліджень, таких плюс-мінус ґрунтовних, поведінкових саме і нейрофізіологічних людей, які в поліаморних стосунках, і навіть проводили дослідження, чи за допомогою там навіть функціонального МРТ робили дослідження, чи щиро одна людина рада за іншого партнера в поліаморних стосунках, коли її партнер чи партнерка з іншою людиною. Я думаю, ні. Так, виявилося, що так. Що деякі Щиро люди рада? на це здатні. Так. Нічого. Але це не у всіх було. Але в деяких це було рідкість, прямо. напевно, да? Але в деяких це було прямо тобто, мабуть, і багато, знову ж таки, так, якщо ми говоримо про вулицю Рейтерську в Києві, це одна вибірка. Якщо ми говоримо про Білу церкву, де я виросла, то це зовсім інше. І в цілому зараз часто зустрічаються open marriage і вся ця двіжуха, але мені частіше здається, що це хтось один так сильно любить другу людину, котра що погоджується на цю двіжуху. Дивись, я ніколи в таких стосунках не була, мені складно якось коментувати це з того, що відомо от саме з якихось там психологічних досліджень, тобто, реально це може бути. Можливо, так, але знову ж таки, мені здається, що все залежить від того, наскільки ви чесні, усі залучені до цього дійства між собою. Наприклад, особисто я розумію, що мені такий формат ніколи б не підійшов. Так? Я не ревнива людина, але мені було супер некомфортно саме усвідомлення цього моменту. А є люди, яким це окей, комфортно, і чисто біологічно дійсно немає якогось такого типу ліміту, що забороняє мозку це відчувати чи робити. Тобто, дійсно, можливо, є люди, яким це комфортно, і всім учасникам комфортно. Окей, особисто я не уявляю себе в таких стосунках, але є певні там дані, що дійсно таке може бути. Окей, не буду на букву Б назвати таких людей. Може, ми нікого не засуджуємо, мені просто було цікаво, тому що в моєму житті зустрічалися люди, котрі казали, ти не розумієш, от мені комфортно, що в мене є дівчина і ще 10 дівчин. Умовно, я така, чувак, це якось дивно. Але виходить, що не дивно, може, реально такі любві. Так, але тут можуть в гру вступити психологи, почати розказувати про типи прив'язаності, і сказати, от у цієї людини просто уникаючий тип прив'язаності, і він чи вона не хочуть ніби як фіксувати себе в одних тільки стосунках. Так буває таке, що люди одружені, але є ще декілька. Звичайно. Але тут, мені здається, це треба кожен окремий випадок розглядати, тому що купа людей, на жаль, зраджують один одному, так? І вони не називаються там відкритими стосунками. Тому що люди бояться про це говорити і бояться одразу домовитися. Або якщо одразу вони не домовилися, то потім через 10-15 років вони такі, а я хочу отак, а ти вже такі, я не піду, не скажу своєму партнеру, що я хочу так. Тому мені здається, тут чисто з якоїсь нейрофізіологічної точки зору немає такого, що ні, це неможливо. І є деякі приклади того, що це дійсно можливо в плані досліджень. Звичайно, є купа людей, які так живуть, так, і їм це нібито комфортно, окей. Окей. Але я, наприклад, себе я в таких стосунках не уявляю, тому я розумію, чому це складно якось так подумати про це, так, уявити. Мені навіть логістично складно це уявити, якщо чесно. Тому що я досить... Такі, коли вже трошки пожили життя. Серйозно? Тобто, я коли навіть до тебе сьогодні їхала, хоча я сама захотіла, сама там домовилась. Манали ці відносини. І я така, боже, це ж так далеко їхати, це старість не радість, поперек болить, коліна крутить.
Ще й круасани застала купити. От, так. І, тому я так, знаєш, трошечки навіть захоплююсь людьми, які здатні оце Заменеджити все. стільки всього. Да. Бо я така, я приходжу з роботи, нюхаю свого кота. Вона чудово пахне, до речі. Не знаю, як це в неї виходить. Вона просто миється всю дорогу, поки чекає тебе. І така, боже, як добре. Якби я ще уявила, що в мене є там 3 партнери чи 3 партнерки, то куди? Так, реально. Принюхати кота, як би дивно це не звучало. Чому ми хочемо заводити тваринок і чому вони у нас викликають, от я навіть дивлюся, дуже часто я бачу, не знаю, як це сказати українською, очеловечування серед тварин. Я бачу, що люди переносять свої рольові моделі, там, себе як мами на якусь собачку, котика. Там, я теж себе називаю мамою своєї кицьки. Ні, дивись, я про ту поведінку, це зрозуміло. Ми всі так, у кого є домашні тварини, там, типа мама, папа, туди-сюди. Але є люди, котрі, прям реально 100%, навіть якщо ти також робиш, я тебе не засуджую. Але я просто кажу, ти розумієш, про що я кажу, да? Відносяться до тварини, як реально до бейбіка, чи щось таке. І чому у нас взагалі тварини, по-перше, чого ми хочемо їх заводити, чого ми кажемо, що ми їх любимо, і чому ці очки собачок особливо викликають у нас просто мільйон емоцій. Що це за таке кохання до тварин? Насправді фізіологічно трошки це відрізняється від кохання до людини. Тут більше це також видно, які ділянки мозку задіяні. Вони в чомусь подібні, але вони не зовсім один в один. Це як там улюблений сорт морозива, чи там ми все це любимо. Так? Ми кажемо, ми це любимо, або нам це подобається, але залучені трошки різні механізми в мозку для цього. І що стосується саме тварин, то було дуже багато досліджень з приводу пропорцій їхнього обличчя, і зазвичай, в більшості випадків, у них очі пропорційно завеликі для їхнього обличчя. І це створює для мозку, це створює уявлення, що це щось дитяче, це дитячі риси. Тваринки, вони... Були також дослідження, яку саме частину мозку активують фото зображення наших улюбленців, або навіть не наших власних, а просто милих собачок-кішечок, і вони активують орбітофронтальну ділянку кори. Боже, перше, я знаю орбіт-жвачка. Все. Орбітофронтальну ділянку кори, і вона пов'язана з бажанням, активація цієї ділянки пов'язана з бажанням піклуватися про когось. І це, в свою чергу, є така гіпотеза, звичайно, це неможливо на 100% перевірити, але є така гіпотеза, що це пов'язано саме з тим, що співвідношення розміру очей до загального розміру там мордочки, так, обличчя тваринки, вона дуже подібна до новонародженої дитини. І це чисто на еволюційному плані викликає у нас таке прилив такий тепла і бажання піклуватися. І тут також і тут також окситоцин бере участь. Тобто, якщо у людинки великі очі, то вона автоматично більш приваблива для інших людей, чи подивись на мої очі. Це ж цей так званий baby face, так? Тобто це коли обличчя більш округле, очі досить великі, так? Тобто чітко, дуже чіткі брови, так? Тобто ти дивишся на людину і ти одразу вихоплюєш ці риси. Так, а що, будемо це використовувати замість феромонів, чи що там? Робимо брові? Наш мозок і так це все використовує, просто несвідомо. Так? І, до речі, коли ми зовсім маленькі, так, ми обличчя сприймаємо цілісним. Але для того, щоб цьому навчитися, дитині треба певний час. І тому спочатку дитина зовсім новонароджена, вона не розрізняє обличчя. А потім з часом це вчиться. І процес цього намагалися зрозуміти, коли AI застосовують для розпізнавання облич. Це досить складно навчити AI розрізняти обличчя. Це не така тривіальна насправді задача.
Так, і тому що у нас це створюється, ну, умовно там автоматично. Так. Ну, коли ми вже себе Коли ми пам'ятаємо, нам так, так, здалося, так. що ми з цією фічею народилися. Так, але насправді мозок ну, Тренуються. тренується так. І тому от розпізнавання облич це дуже нетривіальна задача. Прикольно, я Мгм. навіть не знала. Слухай, знаєш, я ще хотіла спитати, чи правильно я розумію, от а, є люди, вони взагалі я не дуже люблю це стандарт, не знаю, краси, чи як це Мгм. правильно сказати, тому що ну там для мене певний тип людей красивий. Ну, Для кого конвенційно. да. Ну зрозуміло, що на рекламах я не знаю, білявки ну, коротше, як ти з світлими очима, всі такі красиві, там туди-сюди. Ну, якийсь стандарт, да, Мгм. є. Але все одно там іноді там дивишся на пару. Ну там мені там хтось, боже, які стрьомні, але ну, типа, а людина, яка next to this person, like, о май гад, це мій вообще, типа, еталон краси, Мгм. умовно. Я кажу саме зараз там, типа, про обличчя. Зрозуміло, Мгм. що там фігура і все інше окрема двіжуха. І от ті, хто здаються, ну там сидить 5 людей і каже, ну стрьомний, ну або ну стрьомна, да? Але там, не знаю, дівчата або хлопці, залежить, хто це, ну прямо стеляться за цією людиною. Це про цей запах, котрий Ем, свій особистий приваблює, чи як це взагалі працює? Чи у нього цей бебі-фейс, котрий ми не можемо роздуплитися? ну насправді, що вважається ну, привабливим для нашого мозку в плані обличчя, це наскільки симетричними є риси обличчя. Серйозно кажуть, що якщо ти симетричний, то ти стрьомний? Ні, ну абсолютно симетричних облич не буває. Так. Їх не буває Да, вони ж, просто. да. Але максимально наближені до симетрії підсвідомо сприймаються як найбільш привабливі. Плюс ще було таке цікаве дослідження, тому що дуже часто от пари вони схожі між собою, правда? От люди, які довго живуть разом, інколи таке враження, що вони брат і сестра просто. І Там, у мене або брати брата, або сталося сестра і таке, що сестра. я не можу розподілити серед наших знайомих, ну до всіх, хто зараз Мгм. є діти, майже я дивлюся на дитину і не можу зрозуміти, на кого вона не схожа. Я така, так і реально дивлюся на пару, так ви ж однакові. Я вообще... От і це пов'язано з тим, що от саме з обличчям, якщо про запах, це типу ну, еволюція, мозок так задумав, щоб імунні ваші системи були максимально не схожими, то з обличчям тут нібито навпаки. От тому що це пов'язано з тим, знову ж таки, це гіпотеза. Це точно ніхто не знає, але є одна така гіпотеза, що ми дуже часто обираємо, не завжди, але часто ми обираємо партнерів, обличчя, які чимось подібні до наших, тому що це вважається ніби як безпекою. Тому, умовно, там ти бачиш людину, яка чимось на тебе схожа. Ти навіть це свідомо... Типа зрозуміли Так, паттерн. свідомо це не відбувається, так? Але підсвідомо може статися, знову ж таки, це не завжди так відбувається, але може відбуватися, і тому дуже часто так багато подібних між собою там партнерів. Так? Але ну, знову ж таки, це не завжди на 100% так відбувається, але коли відбувається, то вважається, що швидше за все це тому, що от одним із чинників цієї початкової такої закоханості, зацікавленості могло бути те, що ми от підсвідомо розпізнали обличчя як щось подібне до нас. От, у мене наступне аха-момент, це те, що чого баби, вибачте, чому жінки вибачте, вколюють в себе оце все, щоб стати максимально симетричними. Ну, там, знаєш, скули роблять, губи роблять. І дивися, все. тут треба зазначити кілька речей. По-перше, знову ж таки, ці жінки не в вакуумі живуть, так? Вони це Якщо роблять, що, я не проти, просто іноді реально аглі. Вони це часто роблять для того, щоб подобатися чоловікам, так? Тому що там, знову ж таки, в соцмережах, і так далі. Тобто це також тиск певний соціуму, так? Бо ми ж не там з неба впали. Ну, так? Ми живемо в певному соціумі. От, це, мені здається, більше має зв'язок з психологічними якимись чинниками, аніж там якимись фізіологічними. Тобто не підсвідомо воно в тебе таке, типу, мозок каже, зроби симетрично. Ні, принаймні я так не думаю. Тому що, якщо ми подивимося там в такому історичному розрізі, то стандарти краси, вони змінювалися. Так? Там, наприклад,
Там за часів відродження, так, були такі от дуже Я фігурні підходжу жінки. до них, щоб животик висів чи щось. Дуже фігурні жінки, так, тому що тоді далеко не у всіх людей вистачало на хороше Ти в харчування, цілому на харчування. поживне Так, так. харчування, так, і тому вважалося, що якщо жінка ось така Пишна. фігурна, Ага. пишна, по-перше, вона може народити дітей, тому що ширина стегон бралася до Мгм. уваги, так, от. Ну, і що це значить? Що вона може їх народити і прокормити. Мгм. Тобто це був один стандарт краси. Потім всі ми знаємо про ці 90-ті і початок 2000-х, коли просто абсолютно нездорово худі жінки Так. були так популярними. Навіть там в розрізі останніх 100 років ми можемо дивитися, як змінювалися умовно ці стандарти. Так? Тобто конвенційна привабливість, вона дуже змінювалася. От. І тут більше, мені здається, якісь такі соціокультурні чинники грають роль, аніж Мгм. фізіологія. Скажи, як науковиця, що ж таке кохання для нашого мозку? Кохання це найпрекрасніше, що може з нами статися, мені здається. Ну, це само собою, а для мозку? Нові емоції, нові враження, величезний викид дофаміну, цього, який ми згадували сьогодні мільйони разів, потім окситоцину і вазопресину. Це такий коктейль просто з емоцій, які ми всі дуже раді, що вони в нас є, але коли стосунки закінчуються з тих чи інших причин, так, це, до речі, теж досліджувалось, що коли стосунки закінчуються, то біль від розірвання цих стосунків або припинення з різних причин, там залучаються всі ті ж самі процеси, що при фізичному болі. Тобто, коли от кажуть про розбите серце, є навіть синдром розбитого серця, коли люди помирають від цього фізично. От. Від того, що з кимось розсталися? Розсталися, або пішла твоя людина. Так. Тобто є таке поняття синдром розбитого серця. От, коли дійсно це все прирівнюється до фізичного болю. І, на жаль, більшість із нас втрачали якихось близьких людей. Можливо, це не були там кохані люди, а там дуже близькі люди, друзі, родичі, не знаю. Ми прямо от на фізичному рівні відчуваємо цю втрату. От, і це дійсно так. Тобто, коли там досліджують, що відбувається в мозку під час цього всього, то можна побачити, що майже всі ті ж самі ділянки задіяні, що коли тобі фізично боляче. Тобто, коли у тебе є фізіологічна причина для болю. Так. А скажи, будь ласка, це правда, що коли ти закохуєшся, наприклад, то ти тупішаєш? Я знаю, що так кажучи про жінок, коли вони вагітні, що вони стають тупими. Не тупими, а тупішають, типу заповільнюються. Назвемо це brain fog, туманом в голові. Так. Ні, насправді є така штука. Це пов'язано з певними імунними процесами, там багато різного чого в організмі відбувається, але насправді це не так, що ми тупішаємо. Прости, Господи. А те, що ми просто дуже фокусуємося на одній людині. Типу не вистачає фокусу уваги на все інше. І, бо, знову ж таки, мультизадачність – це міф. Ефективна мультизадачність – це міф. От, і тому... Нащо ти це сказала? У мене чоловік буде це монтувати. Я завжди роблю 100 тисяч задач одночасово, я йому розказую, що я просто божественно це роблю. Він каже, Іра, ні, ти маєш мене зараз слухати. В смислі? Ефективної мультизадачності не існує, так? Тому ми можемо робити багато речей однозначно. Але якщо ми хочемо це зробити максимально ефективно, це так не працює, воно так не робить. Це треба писати тим всім, хто зараз каже, наймаємо тільки генералістів, котрі роблять все одночасно. Насправді є вже така подібна тенденція, що намагаються пояснити керівникам, менеджерам там, і так далі, що люди не можуть 28 задач одночасно виконувати. Але це знову ж таки пов'язано зі стилем, культурою роботи в Америці. Так? Тобто
Ну, десь в Німеччині там до цього інший підхід. Так, є свої плюси-мінуси в обох варіантах, але Угу. мені здається, що тут просто фокус уваги, і от як я згадувала, цей серотонін, рівень серотоніну падає, так, і ну, ми всі колись закохувалися, і скільки б нам не було років, інколи ми себе відчуваємо, наче нам 16 років, і гормони просто зараз через вуха вильються. А до речі, в якому віці може статися перше кохання? Ну, та в будь-якому, мені Ну, тобто здається. в 5 років? Ну ні, тут же префронтальна кора має значення. Тобто після Свідома така. 24? Ну, умовно, там в районі 20 років, мені здається, можна більш так усвідомлено закохатися. Але А не усвідомлено? ну, не усвідомлено, це ж все пов'язано також з фізичним потягом до людини, так, і так далі. Тобто це десь там ми засуджуємо стосунки з неповнолітніми, якщо що. Да. Я не знаю, що в мене мала прибігає, Ні, ну сидочка це каже, зовсім інше Левік, кохання. мужчина моєї мечти, і їм 5. Я така, хорошо. Ну, ні, в 5 років це просто прояви якоїсь там, ну, вони іграшку поділили, і вже у них Та-та-та. кохання навіки, а через... Чекай, тобто, якщо ти закохався до 24 років, то це не закохався, а Та просто якийсь прикол. Ні, закохався, звичайно. Просто це ж все також залежить, знаєш, от як ми говорили, різні етапи кохання, так, і після оцього першого дофамінового, коли там з тих чи інших причин, там, я не знаю, запах тобі його подобається, чи розказує він дуже смішні анекдоти. Слово анекдот, мабуть, ніхто, кому менше 30 не застосовує. Слава замість цього каже TikTok. От, і так далі. Оця така первинна зацікавленість кимось, так? Вона ж має, щоб це було там, типу, прямо от коханням, це має перерости в щось трохи більш серйозніше і осмисленіше, так? Тобто, якщо у вас перші там... стосунки, вони не супер довгі. Так, ну, як моя мама колись сказала, коли я сильно переживала через своє перше кохання в 16 років, вона каже, Сонечко, ну ти ж знаєш, чого це першим коханням називається, бо потім буде друге, третє, четверте і так далі. От, тому кожні стосунки залишають якийсь досвід нам, так? І я не хочу тут зараз бути токсично позитивною, я ненавиджу. Буває токсично позитивно, це як? Та вся Беєрія тут тобі зараз розкаже, що б з тобою не сталося. Це просто прекрасний досвід, проживи його. Ні, я так не вважаю. Я таке не люблю. Я таке не люблю, і це дуже дратує, тому досвід буває різний, він буває дуже досвід, який вас ранить, досвід, який дуже болючий, але потім це так чи інакше піде вам на користь, тому що коли ви зустрінете іншу людину, так, з якою ви захочете будувати стосунки, ви, базуючись на цьому досвіді, вже будете розуміти, що окей, от є якісь для мене прийнятні речі, є якісь неприйнятні речі. Ну, мені здається, чисто з власного досвіду, знову ж таки, що чим старше ти стаєш, тим важливіше для тебе якісь спільні цінності. Так? Ну, умовно, 100%. Якщо людина вірить, що земля пласка, там, чи... Якщо ви вдвох вірите, то буде супер. От, так. Тобто, чи там, я не знаю, що вакцинація... Тому антиваксери перетягують антиваксерів. Так. Вакцинація викликає аутизм, так, ну, я довше 10 хвилин з цією людиною не зможу проговорити. І там, який би там запах і гістокомплекс не спрацював, я така, ні. Ого, бачиш, як в тебе гарно мозк працює? Ну, бо це ж префронтальна кора, і мені ж вже 35 років, то пора б уже. Окей. Ну, бо іноді мені здається, що якраз таки, знаєш, коли люди люблять один одного, ну, кохають, давай це слово будемо використовувати, то вони можуть прощати якісь Ні, звичайно, штуки. Компроміси, вони завжди мають бути. Але коли це прям супербазова цінність, я розумію, знову це ж важко. таки, ну, це, знаєш, у кожного своє розуміння того, так, які мають бути стосунки. Але, наприклад,
Ні, я тут з тобою Так, згодна, мені теж але було це важко. якщо це компроміс, умовно, про те, чи там, я не знаю, на вихідні поїхати в гори чи там на пляж, це одна справа. А якщо людина мені доказує, що Трамп will make America great again, ну, то якби на цьому все закінчиться, ця розмова. І якби він там мені до того не подобався, все, після цього, ну, Да, я вже тебе ніякий розумію. окситоцин ніде не Мене виробляється. через це токсично називають, бо я тут, розумієш, людям розказую про те, що треба українською розмовляти, російською не слухати. Така, блін, дура якась. Це як і... Запрошуй мене частіше в Та-та-та-та. гості. Будемо одне одному це розказувати і погоджуватися. Дуже нравиться. Треба знати свого партнера краєм і споріднену душу. 100%, так. І мені здається, що, ну, знову ж таки, у кожного свої підходи до пошуку партнерів, так, і партнерок, і якісь свої там уявлення про те, як має виглядати стосунки. Я кажу тільки про себе. Але є такі дослідження, які там, типу, фундаментально, коли люди погоджуються по певним, і я навіть не маю на увазі там політичні якісь, так, а просто базові якісь там речі, то стосунки набагато міцніші. Ну, і це зрозуміло. Якби, якщо ви підтримуєте дві абсолютно кардинально різні думки, Ну, це буде дуже важко. Це про щось важливе. fight От always. знову ж таки візьмемо до уваги цю, до прикладу, вакцинацію. Так. От ви одружилися з кимось. А що робити з дитиною, А що яка робити народилась? з дитиною, яка народилась? Так? Якщо ви підтримуєте вакцинацію, а інша людина, ваш партнер чи партнерка, ні. Ну, тобто... На крису ходиш, вакцинуєш. Я шучу. Ні, ну це капець. Ні, я просто от елементарний приклад. Так? Тобто це складно, і мені здається, що якось наразі світ стає дуже поляризованим, так, і є от чіткі там... Світ не завжди чорно-білий, але в деяких питаннях він чорно-білий. Ну, це залежить від твоїх цінностей, і ти не з чим ти можеш, готовий типу, миритися. тут, знаєш, ну, тут мені це якось не важливо. Є люди, яким не важливо, окей. От, але є люди, яким конкретно якась річ важлива. Або, наприклад, навіть дієта, так, людина, яка вегетаріанець чи веган, навряд чи ціннісно буде співпадати з людиною, яка хоче грилити стейк щовечора. Так? У нас, до речі, є така пара, але, ну, типа, сошлись. Ні, ну, і, звичайно, знову ж таки, різну їжу їдять. такі приклади є, Але якщо... вони один одного не заставляють їсти їх їжу. Да, але дуже ж часто людина досить, що з одного боку, що з іншого, буває дуже категоричною. Так? Тому навіть от такі речі можуть бути, чи релігія, хтось дуже релігійний, так? А комусь взагалі все одно. Ну, тобто... Це прикол, хочеш? А ти ж не віриш в Бога, правильно? Ні, я агностик. Хочеш прикол? Ми не для подкасту. Ми ж сім'я агностиків, у нас дитина йде в Christian School. Бо там хороша школа? І ми сказали принципу, ми агностики, він каже. Нічого страшного. Ну, це ж Каліфорнія. Він же не міг тобі сказати, ні-ні-ні. Але вони все одно нас прийняли. Ні, ну, бо все приймаючи. В Техасі вам би сказали... До свидання. Це, звісно, да. Це такий у нас внутрішній прикол. Так, ні, ну, і знову ж таки, це все про цінності. Да? Тобто, якщо є щось... Компроміси вони завжди будуть, тому що не існує двох абсолютно однакових людей. Ну, і мені здається, це було... Ну, якщо я уявляю, щоб я жила з точною копією себе, це ужас. То мені було б дуже складно. Ти уявляєш, да, що ця людина робить, що тебе откровенно вибішує, і ти розумієш, що по факту це ти. Це ти. Так. Це жахливо. От, тому тут все має бути в балансі, і ну, екстраверт, інтроверт, там, я не знаю, навіть в таких речах, так. Але про цінності це важливо, і мені здається, зараз дуже багато, що в Україні, що в Америці, таких питань, яких ти можеш прийняти тільки одну сторону. Ти не можеш сказати, мені не цікаво, там, ну, чи мене це не зачіпає. Навіть якщо ти цим не цікавишся, це не значить, що тебе це не зачіпає. 100%. От, тому мені здається, що от і чим старше ти стаєш, от я навіть сама, коли ми от перед записом цього подкасту, я так згадувала якісь там свої попередні стосунки, там, та, і така, от, ну, коли мені було 20, я, мабуть, була менш категорична. Хоча я завжди була, господи, категорична.
Співчуваю всім людям, які зі мною зустрічалися. Але чим старшою я стаю, тим легше мені домовитись про якісь речі, які для мене не є якимись такими Мгм. життєстверними, так? І набагато важче мені знайти компроміс у тому, що для мене Бо ти є вже і чимось важливим. сформована Так, як особистість. Це так, також в 20 ми ще не думаємо про те, які у нас цінності. Ну, так, типа, що? так, так. Реально. Іноді люди і в 40 не думають про те, які у них цінності, але з віком я з тобою згодна, це все важче і важче робити. І я по собі навіть бачу, що особливо з початком повномасштабного Мгм. вторгнення, ну, типу, є питання, котрі дуже категоричні Звичайно. для мене. І, типу, люди вважають, що я якась кончена, але. Типа, а на що мені на це То люди витрачати? такі. Да, я теж так думаю. Скажи, Так. що ще нам обов'язково треба знати про мозок і кохання? Ну, мені здається, що особливо зараз я помітила таку тенденцію, що люди дуже хочуть докопатися до там механізмів усього на світі, як жити краще, як жити довше. І це прекрасно. Бажання зрозуміти своє тіло, принципи довголіття. Ну, я сама, це моя робота, якби Угу. зрозуміти наш мозок. Але інколи, мені здається, треба трошки якби піти потрогати траву на вулиці і заспокоїтися. І просто, якщо так сталося, що ви закохалися, це прекрасно, і менше думаєте про всі ці окситоцини, вазопресини. Якщо я про них не думаю, то вам точно про це не треба думати. І просто насолоджуватися цими відчуттями. І знову ж таки, я переконана в тому, що будь-які стосунки – це вибір. Це Угу. вибір або залишатися разом, або ні. І тут фізіологічна якась складова, вона має значення тільки, мені здається, на початку, на самому початку. Так? Угу. Тому що у всіх є, як би ми там не крутили, у всіх є свої якісь преференції в плані того, що інколи ти навіть це пояснити не можеш. Угу. Угу. Але от я не знаю, у когось є прямо чіткий типаж людини, так? От у мене є подруга, у якої всі колишні хлопці просто братами могли бути. Ну реально, я інколи їх навіть путала на фотографії, вони Боже, настільки жесть. подібні. І вона це не спеціально робить, так Мгм. просто Ну, так якось не- воно да. складається, так? У когось нема абсолютно такого, типу, фізичного, зовнішнього типу, але є тип, я не знаю, там творча людина. Так? Мгм. От треба, щоб людина була творчої професії, там Ці чи відлітаючі в хорошому сенсі. так. І тому подібне. Так? Тобто у всіх є свої преференції, і, звичайно, я дуже прагматична людина, науково така орієнтована, скажімо так, але не все зав'язано на наших генах. Це також наш досвід, звички, як ми виросли, що ми любимо. Так? Це все формується в нашому мозку, але це не все запрограмовано там. Тому мені здається, що тут це такий мікс біохімії, фізіології, ну і трошки магії. На цьому і завершимо. Це все мікс. Просто не думайте і любіть собі. Думайте про цінності. Да, це реально дуже, дуже важливо, і мені здається, що це навіть є залогом успішної побудови стосунків. Тому що якщо ви на берегу, навіть якщо у вас ці метелики, все інше, але ви одразу поговорили, що цінно для вас, то потім, коли Та метелики хоч там вже бражники, такі величезні, які вночі літають. Це нічні метелики. Вони такі величезні. Да, знаю, мохнаті такі. Да? Та. То потім сильно легше, коли ці всі Звичайно. штучки пропадають, ти хоч розумієш, на чому Тому все що це ця тримається. умовно там гормонально-нейромедіаторна пелена з очей потім падає, Та. а в якийсь момент вона впаде, бо інакше мозок не може, воно так не працює. І ти така: о, Господи мій Боже, а що це таке? А як я дожилась до такого життя? І так далі. Да? Тобто, ясно, як ти сказала, коли тобі 20 років, ти про це зовсім не думаєш. І в цьому теж є якась своя прекрасність, так? В цьому є своя якась така легкість цього відчуття, почуття, так? Але, життя таке, що чим старше ти стаєш, тим більше в тебе всяких Тараканчиків.
Так, розуміння того, що має бути. і тому, коли ти вже знайшов свою людину, то тут треба бути проактивно робити вибір, залишатися разом з цією людиною. Мгм. Так? Ну, звичайно, ми не беремо до уваги там токсичні стосунки Та-та-та. чи аб'юзивні. Ми беремо до уваги, коли все полюбовно, все нормально, ніхто нікого не аб'юзить, Мгм. ні Не морально, злайтесь, ні нічого фізично. робить. Мгм. Так. Щоб просто нормальні звичайні стосунки, і це вибір. Так само, як з дуже довготривалою дружбою. Тобто тобі треба робити зусилля побачитися з цими людьми. Тобі Так, треба так. робити зусилля там Ну, не підтримувати це все, підтримувати, розуміти. не забувати. І тут же ж немає ніякого романтичного зв'язку. Тобто це чисто зав'язано на тому, що ти цю людину любиш платонічно, вона тобі цінна. Так? І Мгм. так само з романтичним партнером це вибір Мгм. бути разом і зусилля для цього. Останнє на похихікать. Значить, коли ми закохалися, Мгм. цей наш організм в стресі від Мгм. 6 В до шоці. 18 місяців. Мгм. Через це ти також можеш худнути. Я пам'ятаю, Мгм. що, до речі, ми коли зі Славою зустрілися, я і так була досить струнка, хоча мені здалося, що я жирна. Ну, це проблема Нам в голові. завжди так здається. Та-та-та-та-та. Мгм. Але я ще більш схудла. Мгм. То виходить, що потім, коли ми набираємо вагу після того, як цей дофамін впав, Мгм. то це треба транслювати партнеру, що Люби, мені з тобою просто супер безпечно і кайфово. Так і є. Я нейробіологиня, понятно? і я approve this message. Отлично, не буду ходяти, тому що мені дуже Ні, комфортно. насправді, тому що це все про стрес, так? Мгм. Про цей симпатична система, коли ти в постійному стресі, ем, у тебе набагато більше калорій Палиться, згорає ага. через те, що організму просто необхідно підтримувати життєдіяльність, Ну коли так, в він тебе такий згрупувався. коли в тебе в Мгм. голові просто там мільйон думок одночасно про одну конкретну людину, а тобі ще треба роботу робити і так далі. Так? Тобто це дуже виснажливо. Тому як би ми не хотіли, щоб це тривало якомога довше, слава усім на світі богами еволюції, що так сталося, що воно не триває там все життя чи Думаю, 20 ми б років. не Ми просто доживали б не до 30. вивезли. Да, ми просто б це не вивезли. Так. Тому це має певний етап, і це Мгм. необхідно. Але і це прекрасно також, але дуже все життя це тривати не може і не повинно. 6-18 місяців ми стресуємо, але кайфуємо, а потім, пожалуйста, робимо окситоцинчик, обіймаємося, створюємо... Смажимо картопельку. Смажимо картопельку разом, створюємо сумісні хобі і кайфуємо. Я дуже Саме так. дякую, що ти до мене прийшла. Ми дуже довго це планували. Так. Вже переїхали, роботи поміняли, і Так. нарешті стався подкаст. Я думаю, що нам є ще багато про що Мгм. поговорити. Можемо про вакцинацію, потім все О, захейтити. Боже, Подкаст. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, будь ласка, допомагайте розвиватися українському контенту. Ми на цьому, я так точно, нічого не заробляю, все для того, щоб людям було що послухати. Так мені теж ніхто не заплатив, і якщо навіть що. Вірунчику ніхто не заплатив. Ну, Хіба що млинці, вони млинці. погодували, але тут він. Млинці, круасани, туди-сюди. Поширюйте, будь ласка, відео і підтримуйте українське. Бо знаєш що? Я на днях, у мене Мія дуже любить в машині співати пісні, і ми Мгм. включаємо український топ-чарт. І я зайшла, і це моя постійна біль. О. Там стільки... Я в Spotify, до речі, теж, як до тебе їхала, Це також жесть. промотувала, тому що якісь рандомні просто ужас, російські це пісні, яких я ужас. не чула, поняття не маю, Та. що це, але вони там є. Тому, будь ласка, підтримуйте українське, ми тут для вас стараємося. Хай квітне популяризуємо. український Ютуб, як Так, каже так. автор каналу Історія без міфів. Так. Всім дякую. До І нових якщо зустрічей. хочете послухати про вакцинацію, чи швидше подивитися, як я горю протягом перших 30 секунд, Ми намалюємо отут такі fire. і шапочку з фольги. 100 лайків, пожалуйста. Да, і буде І буде буде- Віра в шапочці з фольги. Обіцяю, та. І, бо це дуже небезпечна тема. Да, я з тобою згодна. Так. До зустрічі. До зустрічі.